Отже, все, як я обіцяв. Нарешті ця людина з'явилася, чи робот з'явився. Людина, подібний робот студії Київського ранку, робот навіть Тамада. Ось так от краще його назвати. Звати його Гогі. Тож, зустрічайте. Доброго ранку. Такий у нас робот в студії. Доброго тобі ранку. Ага. Клас. Прикольно. А з українською як? Добре. Окей. Привіт, Гогі. Привіт. Як в тебе справи? Добре. У тебе як? Слухай, я до такого трохи не звикла. Не звикла? Тарас, ні, ну давай, ні, ну давай. Ні, давай. Окей, я тоді підключуся. Давай. Гогі, як давно ти вже існуєш в такому вигляді? 2 роки. 2 роки тобі всього? Він молодий. Ти ще молодий, виходить. Розкажи, тебе чомусь називають роботом Тамадою, так? До якого свята ти готуєшся? Ти вмієш, мабуть, і гарно жартувати, і проводити заходи, і все, що завгодно. Можна навіть Київський ранок провести, так? Так. Ага. Бачиш, яка змістовна розмова. Гогі, давай простіше. До якого свята ти зараз готуєшся? Боржомі, фест. Що ти там будеш робити? Розмовляти з людьми. От бачиш, проводити свято. Уже стає цікавіше. А коли? Перезавантаження. Нато важко було. Щось я важко. Давайте тоді я вам розповім. 29-30 вересня з 12 до 22 в Національному ботанічному саду ви зможете приїхати на велике грузинське свято, де ви зустрінете нашого прекрасного друга Гогі, який з вами поспілкується і навіть може пожартувати. Гогі, може ти нам якийсь анекдот чи жарт розкажеш? Чи тост? Ні. Отак, Тарас. Гогі, розкажи, будь ласка, мені жарт. Перезавантаження. Перезавантаження системи. Гогі, насправді я дивлюся на тебе. Ну, будь ласка. Ні. Гогі мені показав. Ні. Хоча я мала надію на жарт. Тарас, ну роби щось з цим. Я не знаю. Гогі, а що ти вмієш ще робити? Що ти вмієш, окрім того, окрім як перезавантаження? Вмію розмовляти, танцювати. Гогі, так давай що, потанцюємо. Може, станцюємо? Так. Так давай. Танцюй, Гогі. Давай, починай, а ми підключимося. Так, давай. Якби ще у нас була б музика, я думаю, було б грандіозно. Було б взагалі грандіозно. Опа, диви, як в нього виходить. Ні, ну, а ти так можеш, Тарас? Я б можу спробувати. Піднімай праву ніжку, Тарас, разом із Гогі. Бачиш? Прекрасно, прекрасно. Гогі, а ти можеш запросити наших глядачів на свято? Приходьте на свято 29-30 на Боржомі фест, який проходить в ботаническому саду. Боже, Гогі, який ти молодець, ти так багато вимовив. Ну, Гогі, давай, от якщо ти вмієш і танцювати, і говорити, давай побажання нашим глядачам від реально справжнього робота. Я всіх вітаю зі святом. Угу. Гогі, а скажи нам, певно, якийсь грузинський тост? Знаю грузинське привітання на грузинській мові. О. А ну, давай. Амарджбат. І от на такій прекрасній ноті, я думаю, ми можемо відпускати Гогі. Єдине, що Гогі. Я спробую доторкнутися до тебе. Можна? Можна? Так. Ой. Він гарячий. Він тепленький. Угу, угу. Ну, а поки ми тут доторкнулися до тепленького Гогі, оголошуємо невеличку музичну паузу, бо я з ним хочу трохи потанцювати.